7 квітня 2014 року – день, коли на сході України почалися бойові дії. Саме цього дня військові з різних міст країни відправилися на фронт у зону антитерористичної операції. Пройшло вже 2 роки. Сьогодні в роковину початку трагічних подій до Алеї Слави прийшли священнослужителі, щоб провести молебень за загиблими героями АТО. Ця незаживаюча рана кровоточить, болить нас, болить кожну родину. Сьогодні ми схиляємо серця, свої душі, своє єство перед тою пам'яттю, незабутньою вічною пам'яттю перед тими героями, які склали своє життя. Вшанувати пам'ять загиблих товаришів, з якими пліч-опліч воювали на фронті, прийшли і військовослужбовці. Сьогоднішній день – це день початку біди для нашого народу, для нашої країни. Це день початку війни в нашому державі. Помолились, поприсутствовали на молебні за погибшими бійцями, мирними жителями на Донбасі. І кожен в глибині своєї душі молився і за тих, хто там, хто ще знаходиться там і захищає нашу країну і наш народ. Присутні на заході були не тільки одесити, а й друзі та родичі загиблих солдатів з Овідіополя. Приїхала з Овідіопольщини пам'ятнути наших героїв. Ось із нашого села є хлопчик Женя Колесніченко. Приїхали разом наша делегація, яка включає також, ось приїхала його і мати. Ми пам'ятаємо цього нашого героя, пам'ятаємо. Завжди він залишиться у нас з такою посмішкою. Дуже світла і гарна людина. Після молебені вони разом з громадськістю та волонтерами вшанували пам'ять загиблих солдат, поклали квіти до імпровізованого меморіалу з фотографіями, зробленими в зоні АТО, та запалили лампадки. Євгенія Швіц, Валентин Блях, Владислава Гарбар, «Факти».